Виборчі перегони у Красному Лимані дійшли логічного завершення. Об 11 годині 3 листопада було оголошено підсумки голосування. І хоча на дільниці прийшли 47,5% місцевих мешканців, вибори вважаються такими, що відбулися. Сенсації не сталося. Більшість голосів краснолиманців отримала партія регіонів та її кандидати у депутати. Хоча у міській раді зміни таки відбулися. За підсумками голосування у багатомандатному виборчому окрузі та розрахунками квот, окрім регіоналів та комуністів, серед депутатів з'являться представники фронту змін. На посаду міського голови Красного Лиману на цих виборах претендували троє кандидатів. З результатом 45,91% своїх опонентів переміг нинішній голова Леонід Григорович Перебийнос. Олег Єрдакі набрав майже 31% голосів, а Андрій Мірошниченко – 8,36%. За результатами виборів краснолиманським міським головою обирається Перебийніс Леонід Григорович. Тож табличку на дверях міського голови Красного Лиману не мінятимуть. А наша знімальна група була першою, хто після офіційного оголошення результатів виборів привітав Леоніда Перебийноса з обранням. Хочу поблагодарити жителів Красного Лимана, то, що вони оказали довір'я. Я розумію все прекрасно, що, може, десь комусь вже надоїл, може, десь щось нове. Ну, якщо більшість вирішила так, значить, це закон практично для мене. Щось сверхъестественно нового придумувати я не збираюсь. Моя програма чітко є. Я в своїй програмі написав по кожному селу, по кожній вулиці, по кожному мікрорайону те, що ми плануємо робити. Для мене найважливіше на сьогоднішній день – пока нету еще той стабильности, которая хотелось бы, чтобы она была его. Это прежде всего сохранить тот жизненный уровень людей, те блага, которые сегодня мы в состоянии им сегодня дать. Но прежде всего, это должны работать все школы, все детские садики, должен освещаться город, должны ходить автобусы, вовремя чиститься город, тепло вовремя подавать. То есть, один мне сказал, мэрская работа. То есть, работа, которая должна быть направлена для людей. Я эту работу знаю, я знаю каждую задвижку, каждую, где дверь, двери нету, где стекла нету, где на улицах ямы. То есть, будем стараться делать ее все, чтобы еще раз ее оправдать, людское доверие.